через будь-яку заангажованість, чи то ідеологічно, чи то економічну, чи політичну, людина хоче знати, розуміти, який наслідок того, що вона буде робити. Тому що вона присвятить свої зусилля, весь свій потенціал викладить в імені тої ідеї, яку прийняла. І очевидно, перше ніж відкритися на яке-небудь служіння, ми мусимо знати, ми мусимо розуміти мету, цілі, і в кінці кінців, як люди, що буде як наслідок. Якщо говорити це в контексті нашої віри, нашого християнства, якщо говорити це в пізнанні Бога, ми дуже багато ставимо собі іншим запитань, шукаємо відповідей через різні можливі проекти. А сьогоднішня Євангелія дуже так просто відкриває Господь нам, що таке Боже Царство, що таке вічне життя, щоб пізнали Бога. Пізнали Бога і пізнали Ісуса Христа, якого ти послав. Так на перший погляд здається, ну, всі знаємо, всі чули, всі читаємо. Мабуть, ну, хтось більше, хтось менше має тих знань, які відкривають правду, чи радше істину про Бога. Але знати, бути усвідомленим не значить пізнати. Бо знати для того, щоб відповісти на добру оцінку, знати, щоб добре справитися на праці чи в будь-якій сфері нашої діяльності, але пізнати. Пізнати – це багато глибше. Пізнати, зокрема, Бога, ну, не є просто. Вимагається багато зусиль, щоб пізнати Бога. І через сьогодні, через цю архірейську молитву нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, відкриваються нам справді якісь певні горизонти. І якщо ми тільки знаємо правду про Бога з катехетичних наук, з простої катехези, якщо ми тільки прочитали якусь одну-дві книжки, якщо ми колись-небудь заглянули в Святе Письмо, і нам щось відкрилося, і цього замало. Пригадуєте, в одному моменті Христос обернувся через множество народу і питав, хто мене доторкнувся, бо я відчув, що сила виходила з мене. І прокажена жінка, яка лікувалася довгі роки, не могла втаїтися і призналася, що вона доторкнулася краю ризи Христової. Мабуть, якщо ми з такою глибокою вірою торкнемося краю ризи Божої, нам може відкритися. Але, як я казав вже, Господь нам дає дуже багато можливостей пізнати істинного Бога. І щоб пізнати, треба його поставити на перше місце.
треба ним жити на щодень. Щоб пізнати істинного Бога, треба шукати цієї істини. Треба жити у правді і істині. З одної сторони, дуже складно, з іншої. Господь дає нам всі можливості. Щоб пізнати Бога, треба Його прийняти до свого серця. І скільки то раз священник, підносячи часу, ніби до неба, промовляє зі страхом Божим і вірою, і любов'ю приступіть. І дуже часто ми, як гості, ми маємо вдома що їсти. Нам те, що ви пропонуєте в вашій хаті, не пасує. В такій позиції дуже часто стоїмо, уявляємо себе великими грішниками і не йдемо до святого причастя. А навіть, якщо не вважаємо себе грішниками, то це не для нас, це не тої неділі. А мусимо розуміти, що з'єднатися з Богом – це теж з'єднатися з Ним через Пресвяту Євхаристію. Бо каже Господь, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, в мені перебуває і я в нім. І це такий дуже потужний знак пізнати Бога. Бо Він входить у усі сфери людського єства, людської плоті. Пізнати Бога треба з'єднатися з плоттю Божою через Євхаристію. І не тільки. Пізнати Бога треба бути обережним, навіть читаючи Святе Письмо, вдосконалюючи своє пізнання через відповідні книжки, які відкривають нам правду і пізнання. Сьогодні неділя, яка вшановує пам'ять отців Першого Нікейського собору. 325 рік. Арій, єпископ, він знавець Святого Письма, вчитель богословії, провідник духовний народу. Про це не дав собі ради з правдивою наукою. І в його розумінні Господь, як Син Божий, як друга особа Божа, не був Богом. Був сотвореним. Скажімо, почав голосити неправдиву науку аж до тої міри, що мусив зібратися Перший Вселенський Собор, усі тодішні єпископи, щоб розглянути справу Арія, яка була незгідною з словом Святого Письма. Сьогодні слово архірейської молитви, здається, кожне слово, кожен рядок, кожне речення має глибинну підставу до пізнання Бога. Має глибинне свідчення, що Бог великий, всемогутній Бог, став малою людиною, прийшов, щоб засвідчити перед нами свою любов. Більше того, виконавши діло, з яким прийшов на світ від Отця, іще молиться, іще просить, щоб Господь зберіг усіх тих, яких дав йому Отець. Щоб ніхто не погиб. Щоб навіть наша гріховність була підставою до глибокого навернення і усвідомлення Божого милосердя до нас. Бо каже святий Августин, що благословенний гріх Адама, що привів на землю Божого Сина. Тому у сьогоднішню неділю плекаймо
думку, працюємо над тим, щоб зберегти чистоту нашої віри. Сьогодні, у цю неділю, коли славимо отців Першого Нікейського собору, спробуємо застановитися над тим словом, яке чуємо, читаємо, слухаємо, над тим божественним, спасительним євангельським словом, якесь, котре колись проголошувалося, мовилося устами самого Спасителя, щоб нас спасти. Застановимося сьогодні в цю неділю, що Христос, Бог Слово, яке воплотилося в утробі Марії і засвідчило словами своєї любові і діла до нас, людей, аби нас спасти, щоб ніхто не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тому сьогоднішня неділя – це неділя прослави отців Першого Нікейського собору і вдячності Богові за цю особливу його архірейську молитву за усіх нас, покликаних і вибраних, за тих, кому Богові залежить. Справді, бо не хоче він смерті грішника, а щоб кожен з нас навернувся і жив. І в імені того вічного життя спробуємо потрудитися, щоб пізнати, щоб увійти усім своїм єством в Бога, щоб сказати, за прикладом, за словами апостола народів, апостола Павла, що живу вже не я, живе в мені Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава.